Доброго дня! Вітаю вас всіх! Сьогодні я з вами, Грабовик Анастасія, і тема сенсорна інтеграція. Що ми будемо робити з вами вдома, над чим працювати, щоб допомогти власним дітям. Але нам трошки треба розібратися, знову, що таке сенсорна інтеграція, і взагалі, чи є потреба займатися сенсорною інтеграцією, тому що досить популярний, останні роки досить популярний метод. Всі про нього говорять, а чи варто їм займатися, чи варто робити вправи щодо сенсорної інтеграції. Ми зараз з вами про це поговоримо. Дуже дякую за запитання. Так. Ага. Є питання від Юлії, також я відповім в кінці, тому що, можливо, ви самі почуєте вже відповідь під час того, я буду розповідати, але я обов'язково відповім. І також від Анни є питання, і є повернення питання до мого зауваження щодо певного вислову. Дивіться, я на минулій зустрічі, я повернуся, говорила про те, що на даний момент у наших дітей зоровий і аудіальний канал, вони перегружені, а недостаток фізики, тобто тіло, на жаль. Раніше скажу такого, що були питання іншого характеру, тактильного. Були питання щодо тактильного, тому що вестибулярний апарат, дуже багато батьків працювали саме з фізикою, якісь гімнастики, тіло працювало. Працювала пропріоцепція, працювала координація. Про вестибулярний апарат ми сьогодні поговоримо. З рівновагою. Зоровий і аудіальний канал не були такі перегружені, тому що не було стільки додаткових роздратувань в вигляді телефонів, різних гаджетів, світомузики. Зараз подивіться, ми на вулиці можемо пройтись, там якась бігаюча реклама, лампочки такі діодні і тому подібне. Якась з кожного якогось приміщення може музика грати дуже голосно. В торговий центр ми заходимо, там скрізь музика, лампочки дуже яскраві. Це перегружує. Такого раніше не було. Єдине була завжди проблема з тактильними, тобто недостатньо проглажування, протискування якихось таких речей. І вестибулярним теж були якісь моменти. Я вам про це розкажу. Чому? Тому що це дуже важливий сенсорний сигнал. На нього чомусь мало звертають уваги. Більше говорять про пропріоцепцію. Я думаю, ви також чули. До речі, давайте ми зараз з вами такою, знаєте, не з того трошки розпочали, чого я хотіла, але я повернусь до своєї теми. Я задам питання. Про який більше всього сенсорний сигнал ви чуєте, що його треба пропрацьовувати? Найбільше. Угу. Ми таку з вами певний діалог побудуємо, тому що візуальний, цікаво. Угу. Пропріоцепція, вербальний, вестибулярка. Дякую. Дякую, що ви відповідаєте. Дійсно, але цікавий момент, я все ж таки трошки зупинюсь на цьому, тому що візуальний і аудіальний у нас дуже перегружений. Чому треба звернути увагу? Наприклад, напевно, треба звернути увагу, щоб його не перевантажувати. Але те, що його треба додатково стимулювати, це цікаво. Але ніхто, до речі, не сказав за
обоняння, да? За те, що це також дуже важливий момент, що зняття напруги з зорового і аудіального каналу, і тим самим ми через нюхання якихось певних ароматних, не паличок, ні спецій, а грати різні ігри, де ми прибираємо зоровий контроль тільки на відчуття, тим самим стимулює і вестибулярний апарат. Ну, цікавий момент. Ми зараз про це все поговоримо. А щодо вестибулярного, це дуже важливо. І ми повернемось до цього. Не переживайте, хто задавав питання ще на початку ефіру, я обов'язково надам відповідь. І так, давайте ми все ж таки перейдемо, що таке сенсорна інтеграція, на що треба звертати увагу і що більше у нас просідає, і що з цим взагалі робити. І так, порушення сенсорної інтеграції, які виникають у діток з розладами аутистичного спектру, досить часто призводять до емоційних зривів. Я думаю, що ви, як батьки, це точно можете сказати. Зривів, тому що є перенавантаження або недонавантаження, гіпер або гіпо. Тобто, і як наслідок з цього всього проблема соціалізації. Це те, до чого ми всі йдемо, щоб дитина була в садочку, в школі, бавилася на вулиці, ходила в якісь гуртки. Багато вчених, да? Ми вже про це говорили сьогодні, що дуже багато цьому приділяється увагу. В усьому світі працюють на вивченнях цих феноменів. І ми наразі обговоримо, що ж потрібно знати про взаємодію саме раз та порушення сенсорної інтеграції. Які з цього можна зробити практичні висновки? Деякі науковці порівнюють таку роботу мозку з фільтром. Він концентрується лише на важливих зараз процесах та явищах. І відводить на задній план все, що зараз не актуально. Але у випадку проблем сенсорної інтеграції він просто не може відфільтрувати усі вхідні дані. Їх просто настільки багато, що призводить до сильної дезорієнтації. Тобто дитина не розуміє, звідки звук, що їй некомфортно. Чому їй некомфортно, вона не може проаналізувати. Ну, як наслідок вибух поведінковий. Або дитина намагається уникнути, закривати вушка, або розгорнута така агресія, або самоагресія. Такі проблеми з відчуттями та сприймання призводять до викривлень у сприйманні навколишнього світу. Якщо деякі речі ви пропонуєте, і вам вони кажуться ок, вони безпечні, вони класні, то для дитини вони можуть за якимись ознаками бути надто поганими. І вона може уникати. Тобто виникнення таких труднощів можливо у будь-яких аналізаторів. Зоровому, слуховому, смаковому. Також можливе викривлення в пропріоцепції, ви сьогодні це написали, та відчутті у вестибулярному апараті. Хтось описує це, немов така невагомість, що я ніби не відчуваю свого тіла, воно десь в просторі, і не можу, знаєте, відчути себе на землі. Інші просто не відчувають землі ногами, да? Вони вислизають від них, і це якраз, до речі, до дітей, які швидко бігають. От діти бігають, я от іноді питаю, як координація у вашої дитини? Нормально, він так бігає. А як він бігає? Ну, він практично не ходить, він бігає. Знаєте, чому дитина бігає? Тому що працює погано вестибулярний апарат, і от якраз невідчування землі, дитина, якщо буде йти так повільно, або бігти не дуже там сильно, досить повільно, воно буде ніби як завалюватися. Є такий закон фізики інерція. Да? Я розгоняюся, я біжу по інерції,
і я нікуди не завалююсь. От, до речі, як одразу проаналізуйте, чи є у вашої дитини такий момент, що вона постійно бігає. Да, вона не може йти спокійно, це або в припришку якось, або побіжала. Тому одразу для вас такий момент. Дитина не відчуває землі під ногами, у неї проблеми з вестибулярним апаратом. Ніби ця земля у них просто вислизає. Більшість знаходять якесь рішення, яке підходить конкретно для них. Наприклад, це вже ми говоримо про людей, які чітко розуміють, що з ними не так, і можуть на це повпливати. Наприклад, носити важкий одяг, або взуття дуже важке при кожному кроці. Люди відчувають свою ногу, що вона стоїть на землі, і що в них є статичний такий стан, вони нікуди не завалюються. Або хтось періодично стає біля стіни, щоб відчути себе, ось я не горизонтально, я вертикально, да, я стою, я не сижу, я не впав. Чи, наприклад, хтось в куточок кімнати. Якщо це також поведінка вашої дитини, для вас це певний сигнал, що це моменти з вестибулярним апаратом. Вивчення розладів аутистичного спектру, звичайно, важлива справа, але для батьків, які багато не знають ці проблеми і не мають знати, ви не є спеціалістів. Так? Батьки просто хочуть знати, що можна зробити з цією інформацією вже сьогодні. Що можна зробити? Ну, профілактика сенсорного перевантаження краще, ніж робота з ним. Я одразу про це говорю. Тому, знаючи особливості вашої дитини, або якщо зараз мене слухають в прямому ефірі, або на YouTube-каналі будуть слухати фахівці, тобто, якщо ви знаєте особливості свого клієнта, краще заздалегідь потурбуватися про його комфорт та не силоміць вести, наприклад, в гучні або яскраві приміщення. Ми попереджаємо, якщо ви знаєте, що є проблеми, ми їх не створюємо, не збільшуємо, не перевантажуємо. Певна має бути профілактика. В рамках профілактичного сенсорного перевантаження необхідно вміти розрізняти, як виглядає сенсорна чутливість, так як виглядає за пару кроків до зриву. Тобто вам треба цей момент по собі прям прописати, що змінюється в поведінці дитини. Вона зблідає, в неї трусяться руки, навпаки починає швидко бігти, в неї розсіється погляд, відкривається ротик, ніби повітря не вистачає. Що саме? У цей момент ми маємо вже включатися, далі не продовжувати якісь дії, ми маємо зупиняти і робити певні вправи. Ну, певні вправи в залежності від того, що з дитиною набуває. Наприклад, от дивіться, я повернуся від нашої реалії, ми ходимо з дітьми на різні майданчики, ми з дітьми ходимо на атракціони і дуже багато громадських організацій, благодійних організацій, як і в нашій країні, так і в інших, закликають, наприклад, публічні місця відмовитися від політики без права повторного входу. Да? Коли там на атракціоні написано, от ви зайшли, і ви не можете, якщо дитині стало не ок, да? Ви вийшли, ви не можете більше туди зайти. Це стосується атракціонів, будь-яких подій, да? Де таких громадських місцях події. Тому багато організацій борються те, щоб дітям давали можливість вийти, відпочити від шуму та побути в тихому місці, або просто відновитись. Так само і ви можете враховувати потреби дитини, поговорити з тою ж адміністрацією атракціонів на подібне право, або влаштувати умови вдома, аби в дитини було своє місце для сенсорного відпочинку. Я вам просто говорю такі моменти, да? Дуже важливо, що ви, якщо ви навіть йдете в громадське якесь місце, і дитина захотіла, це нормально.
нормально, це дитина, вона захотіла побути на якихось атракціонах. Ми маємо право про це говорити, і ми маємо піклуватися про дитину. Тобто, якщо ми ставимо на ваги побути на атракціоні, якому ми заплатили, або дитина має відпочити, щоб не було цього бум сенсорного, то, звичайно, ми виводимо дитину. Тобто ми говоримо зараз про профілактичні речі. Далі, що таке як момент профілактики? Це просто з власного досвіду спостереження, що ми робимо певні помилки, і які запобігання цих помилок ми можемо зменшити сенсорного перевантаження і взриву. Мова спілкування. Вона має бути прямою, дослівною, а не метафоричною. Ну і про це мають знати всі спеціалісти, які працюють з дітьми. Звичайно, ми просто не тільки говоримо про батьків, які безпосередньо знають своїх дітей, а також т'ютери, фахівці, які працюють. Метафори можуть дати зрозуміти дитині, що я не контролюю ситуацію, не розумію підтексту. І знову таки, якщо погане прийняття розуміння мови, це викликає одразу якісь різні ідіоми, метафори, вони викликають знову емоційний перегруз. Дитина думає, що це, я себе погано почуваю, тому що я не розумію. Ну, там свої моменти тривожності, контролю, і одразу також зрив. Ну, тобто такі фрази «та ні». Я часто їх чую, вибачте, шановні батьки, але іноді я є свідком вашого спілкування з дітьми, і що значить «та ні». Або такі фрази, я їх також чую, ну так скажи мені, так чи так ні? У мене може бути таке, знаєте, замішательство, і так само у дитини може. Ми не провокуємо таких речей. Також необхідно враховувати, що багато людей з розладами аутистичного спектру чутливі до зміни висоти звуку. Однак подібна чутливість спостерігається лише для немовленевих звуків, таких як музика. Звуків мови це не стосується. Тут треба бути обережним, якщо ви розумієте, що цей канал у вас перенавантажений, але я вам так скажу, 95%, якщо у вас вдома телевізор, є гаджети, у вашої дитини і так перенавантажений цей канал. Запам'ятаємо, що сенсорна інтеграція – це несвідомий процес у головному мозку людини, який організовує, фільтрує сенсорну інформацію, яка отримана з органів чуття, і дозволяє усвідомлено і адаптивно реагувати на цю інформацію. Це природний процес. Якщо ви будете проходити на вулиці і почуєте запах апельсину, ви ж можете представити, що то апельсин. Ви тільки запах, ви його не бачите. Але ви одразу представляєте його розміри, колір, тактильне відчуття, який він зверху, який твердий, пористий, який він всередині, досить багато там рідини, він соковитий, який він на смак, яка текстура цього апельсину, самого якого ви їсте. Якщо ця сенсорна канали працюють неправильно, і у вас погано організований цей процес, навіть якщо ви 1000 разів їли цей апельсин, запах апельсину, поки ви його не побачите, не потрогаєте, вам нічого не скаже. Тобто якісь певні моменти, які в нас закарбовуються в нашій пам'яті, вони впливають на емоції, на поведінку. Деякі речі, які ми тільки чуємо або бачимо, або нюхаємо,
в нас викликає одразу приємні емоції, а у кого негативні. Якщо був досвід, але погано організований сенсорний канал, тобто реакції буде ніякої. Да? Саме головне, процес сенсорної інтеграції є планування і виконання відповідних дій у відповідь на сенсорний подразник. Зовнішній або внутрішній. Дисфункція сенсорної інтеграції – це стан, при якому сигнали, що надходять від різних органів чуттів, не переводять у відповідну реакцію на певний сенсорний подразник, не організовується в адекватну поведінку і поведінкову реакцію. З певних причин відбувається порушення обробки сенсорної інформації. Такими причинами можуть бути особливості морфологічної будови і функціонування мозкових структур. У такому випадку людини важко визначити, яка сенсорна інформація важлива, а яка ні. Складно адаптивно відповідати ситуації. Порушення обробки сенсорної інформації може проявлятися у вигляді, я думаю, ви це чули, гіпочутливості або гіперчутливості до певних стимулів. Те, як ми сприймаємо і обробляємо вхідну інформацію, що ми бачимо, чуємо, нюхаємо, як відчуваємо голод, висоту, вміємо зберігати баланс, впливає не тільки на самопочуття, це формує образ дій, мислення, тип спілкування, впливає навіть на оволодіння побутових навичок. Наприклад, складно їсти суп, коли рука не дуже вправно підносить ложку до рота, смакові рецептори спотворюють інформацію про їжу, нюх повідомляє, що запах супу занадто різкий. Це сигнал, да? Що щось не то, бум-бум-бум. Тактильні рецептори не дуже допомагають ковтати, і це також є проблема. А інтерцептивні, це внутрішні, взагалі говорять, наприклад, мені чи дитині, що вона не голодна, то суп їсти не треба. Ви розумієте, да? Коли ви до мене приходите і говорите, що наша дитина вибіркове харчування, або вона не хоче їсти, це зі скандалами, ви бачите, наскільки важливо на кожному етапі саме сенсорний сигнал, який може впливати на те, що ваша дитина їсть, або не їсть, або вибірково їсть. Хіба легко концентрувати увагу на словах, наприклад, мами, тато, або вчителя-вихователя, в залежності від віку дитини, якщо на вулиці птахи щебечуть, да, там за вікном, і вони так щебечуть, що прямо, здається, саме вухо. Або одяг дратує. Настільки, що ви не можете просто інших слухати, він у вас дряпає, вам здається, що там уже рани на спині від тої етикетки, або хочеться сховатися під парту від світла, яскравого світла люмінесцентних ламп. Це дуже поширені ці лампи, вони, на жаль, і в торгових центрах, і в великих закладах, і також і в школі. Дорослі люди, які усвідомлюють свої такі смаки, можуть коригувати ситуацію. Але у дітей все моментально позначається на поведінці. Однак ні для одного дорослого не секрет, що діти можуть також і не хотіти їсти конкретно цей суп, якщо ми повернемось до супу. А шерстяний светр не любити, тому що він не того кольору або фасону, і він вже не модний. Як же відрізнити порушення від банальних примх і капризів? І тут, до речі, важливий такий момент, щоб ми знову не перейшли з звинувачення все сенсорних сигналів. Ой, не їсть суп, це сенсорний сигнал, не хочеться вдівати, тому що тут проблема з тактильними відчуттями. До речі, такий момент, знову-таки комунікація з вами. Чи чули ви про порушення такі, як диспраксія, шановні батьки?
Угу. Так. Напевно, ви не чули, да? Про такі, ну, але може чули. Ну, тим не менше, така є проблема, як диспраксія. А ви знали, що саме з дефіциту пропріоцептивної системи розвивається ця диспраксія? Угу. О, бачите, в нас зачепили таку тему усина диспраксія. Це саме про недостачу і дефіцит пропріоцептивної системи. І розвивається диспраксія, що охоплює малі та великі м'язові групи. Тобто, якщо ви чули, це дрібна моторика і крупна моторика. Це треба з цим розвиватись. Я обов'язково повернуся до того, що ви пишете, ваші питання. Ми про це поспілкуємось обов'язково. Головне, зараз я хочу вам дати інформацію, і це важливо. Такі речі, можливо, вже тут і зараз вам, шановні батьки, допоможуть вирішенні власних проблем. Можливо, просто ви на це не звертали уваги або не знали, і це нормально. Проблеми обробки однієї сенсорної інформації часто пов'язані з іншими системами, таких, наприклад, діти, у яких спостерігаються проблеми з роботою вестибулярної системи. Вони гірше обробляють пропріоцептивну і тактильну інформацію. Тобто, де початок того кінця? Якщо ваша дитина, знову-таки, проблема з відчуттям тіла свого, проблема в тому, що їй постійно треба стрибати. Ну, от у неї проблема, да? Вона хоче пригати, прижиматися, вона до всіх тиснеться. Питання, чому ви робите вправи, а їй ніби не допомагає. Ви робите масажі, ви робите гімнастики, ви ходите на плавання, вилазите, пригаєте, робите, наприклад, повзання, ну, ви носите важкі речі спеціально, щоб відчути пропріоцептивну систему. Але чомусь щось краще не стає. Тобто, якщо є початок того кінця, да, якщо є проблеми з вестибулярною системою, ну, скажімо так, на 100% те, що ви робите з пропріоцептивною системою і тактильною, воно залишається там на 50-40%. Тобто ми спочатку працюємо з вестибулярною системою, а потім або паралельно працюємо з пропріоцептивною і тактильною. Тактильною, до речі, систему іноді називають дотиковою. Ну, щоб ви розуміли, коли ви будете чути це. Дитина з порушенням сенсорної інтеграції може здаватися незграбною. Та вам здається, ну що ж таке, ну чого ти під ноги не дивишся, що ж ти весь час в людей врізаєшся, або в кути не вписуєшся, в пройоми дверні, або щось, ну постійно щось поставиш на стіл, зачепить той фарфор, розіб'є щось, не можна нічого в руки дати і так далі. Занадто, можливо, метушливий, мати труднощі з координаціями руху. Таким дітям складно спілкуватися, брати участь в розмові або гратися. Комусь шорох олівця по паперу може завдати значного дискомфорту, змусити кричати або закривати вуха. Інший може уникати дотику або носити одяг тільки певних кольорів або з певних матеріалів. Там, ну, ми можемо багато говорити. Хтось не їсть червоне, борщ, буряк, помідори, а хто їсть тільки хрустке, чіпси, сухарики, печиво. Хтось надмірно чутливий, а хтось навпаки не звертає уваги ні на що навколо. Такі діти можуть не реагувати на сильну спеку, холод або навіть на біль. Тобто впали, ви розумієте, що це може бути дуже больно, а дитина натряхнулася і пішла далі. Більшість дітей з розладами сенсорної інтеграції страждають дефіцитом уваги через складність зосередження. Вони стають тривожними у міру дорослішання. Ці діти часто погано переносять зміни у середовищі, нові місця, нові правила,
більше прагнуть до стабільності. Да? Ми говоримо про рутину, чітких рамок, структурованості, певних звичок, з певними часовими якимись обмеженнями: лягати спати, їсти, прогулянка, грати і так далі. З цих причин вони можуть часто влаштовувати істерики або зриви, якщо щось пішло не так. Ну, в стані нашої, зараз, яка перебуває наша країна під час війни, у нас дуже багато йде не так. І дуже багато моментів істерики і поведінкових зривів. А тепер питання до вас. Я буду від вас, зараз я роблю паузу, хоча б декілька відповідей. На вашу думку, яка сенсорна система вважається найважливішою? Їх 8. Хоча не всі пишуть про 8, забуваючи про інтроцепцію, внутрішні відчуття внутрішніх органів, серцебиття, як кишківник працює, як там желудок бурчить, як дихає. Іноді про цю систему забувають, а тим не менше. Їх 8. Яка найважливіша? Вони всі важливі, звичайно. Але сьогодні я хочу поговорити про дві речі. Про дві, вірніше, системи, тому що про них забувають, з ними мало працюють. Є якісь системи, які, пропріоцепція, наприклад, всі говорять, да? Або аудіальний, або зоровий канал, всі говорять про це. Є система, вона найважливіша. Дякую. І це правильно, вестибулярна. Так. Вестибулярна система, да. Дякую вам велике. Найважливішою з сенсорних систем вважають вестибулярний апарат. І це правильно, і дякую за те, що ви написали ці відповіді. Тобто через рецептори, розташовані в середньому вусі, він дозволяє отримувати відчуття і доставляти інформацію, пов'язану з рухом, силом гравітації і мінливим положенням голови. Ця система грає фундаментальну роль у всіх діях людини. Через систему цих нервових з'єднань вестибулярний апарат впливає на гравітацію безпеки, напругу м'язів, рівновагу тіла, координацію рухів, візуально-просторову і слухову мовну обробку, також на планування руху, емоційну, соціальну безпеку. Ви відчуваєте, що наскільки воно пов'язане з іншими сенсорними сигналами і наскільки вона розголуджена. Вестибулярний апарат розрізняє не тільки прискорення, уповільнення, обертальні рухи, але й повільні, швидкі, ритмічні. І тут я хотіла з вами поговорити про гіперчутливість і гіперчутливість. Вибачте, буду залишатися сьогодні більше на цій системі, тому що вона чомусь дуже часто проскакує. На неї не звертають увагу. Гіперчутливість у вестибулярній системі пов'язана з навичкою самообслуговування дитини, набуття навичок, туалет, гігієна, чистити зуби, розчісуватись, вдіватися, перевдіватися, їсти. Проявляється найчастіше в небажанні змінювати положення або рух голови. Наприклад, при розчісуванні або митті волосся. Та в проблемах в утриманні балансу на положення тіла. В області вміння одягатися дитина може мати труднощі з рівновагою при одяганні певного одягу. Може втрачати орієнтацію, коли одягає взуття. Може мати проблеми з концентрацією уваги та проявлення схильності до швидкого виконання операції. Швидко втомлюються. Саме проблема в цій системі, це говорить про те, що коли ваша дитина швидко втомлюється, тобто для вас говорить, що є проблема в вестибулярному апараті. Під час їжі можна побачити, що дитина має труднощі з балансом в сидячому положенні. Вона весь час якось лягає, так, зазвичай так от якось лягає.
труднощі зосереджені на завдання. Ви 5-6 разів повторили. Тинь. Думаєте, ну ніби ж розуміє звернену мову. Ми це робили, не може зосередитись. Стежачи зором за текстом, дуже легко втрачає місце. Тобто дуже багатьом діткам треба лінієчку, щось таке, або папірчик підкладати, щоб вона не втрачала, де вона читає. Це вестибулярно. Щодо прикладу гіперчутливості у саме вестибулярній системі викликає небажання брати участь в русі з дітьми, наприклад, в круг, да? Коли ставлять дітей в коло, катання на каруселі, або в рівномірному такому прямолінійному русі, але ви йдете без якихось перешкод. І ніби потім впливає дитина. Коли є трошки перешкода, трошки прийшли, потім направо, потім наліво і так далі. А коли це довга відстань, дорога так багатокілометрова, рівна, може бути проблема в цьому рівномірному такому прямолінійному русі. У дітей з цією особливістю може виступати така морська хвороба. Це не тільки під час поїздки в транспорті, це навіть заколихування, коли оця дорога пряма йде. І коли діти йдуть в коло за руки, да, садочку, люблять такі робити хороводики, якісь справи, дитина може бути морська хвороба, тобто її вкачують. Про машину, транспорт тут, особливо в цьому, це зрозуміло. Проявляється гравітаційна невпевненість, природний страх падіння. Навіть якщо дитина навіть спускається або біжить по сходах, або навіть просто йде. Це з острахом, це перевіряння кожного ступенечки, вона перевіряє, чи вона не впаде. Діти бояться та уникають рухових ігор або занять в спортзалі. Тобто, якщо ваша дитина в садочку або в школі, активні рухи з м'ячем, з гімнастичною паличкою, скакалки і так далі, намагається не виконувати, їх уникає, це також для вас певний сигнал. Якщо немає інших проблем, я в тому плані, ніжка не болить, ніде, ви розумієте, голова не болить. Вони бояться грати дуже часто в футбол, тому що бояться впасти. Щодо зниженої чутливості вестибулярної системи, проявляється у великому бажанні качатись на гойдалці. Тобто, якщо ваша дитина годинами катається на гойдалці, це говорить про те, що треба працювати з цією системою і її максимально насичувати. Діти з цим типом дисфункції при виконанні завдань шукають постійну стимуляцію імпульсів. Це те, що їх максимально включає вестибулярна система. А тепер ми перейдемо до іншого питання. Я теж попрошу зараз з вами таку комунікацію, яка найбільша сенсорна система. Дивлюся на ваші відповіді. Ми говорили зараз про вестибулярний апарат, а тепер ми говоримо пропріоцептивна, тактильна. Угу. Давайте ще пару відповідей, і я скажу. Ваші припущення. Тактильна. Угу. Дякую. Да. Найбільша з перелічних систем, їх 8, ми говорили з вами, є тактильна система, іноді її називають дотикова. Варто теж на неї їй приділити увагу, тому що вона найбільша. Да? Ми говорили про важливу систему, вони всі важливі, ми про це говоримо, я ніяким чином не говорю, що інші системи не важливі.
але вестибулярний апарат він дуже часто опускається, а він часто є отим початком проблем в інших системах. А зараз ми говоримо про тактильне або дотикове. Перше тактильне відчуття дитина отримує в утробі матері у вигляді інформації про форму, температуру, силу дотику, про біль, про якісь незручні речі, да, вона там ніжками, ручками штовхається, собі робить простір. Відчуття дотику дозволяє новонародженому повернути обличчя до грудей матері, заспокоїтись та заснути. Коли дитина відчуває тепло і ніжний дотик мами, що все ок. Інтеграція в тактильні системи впливає на сприйняття навколишнього світу і розвиток оборонних реакцій. Тактильна система має вирішальне значення для розвитку самосвідомості і навколишнього середовища. З почуттями дотику дитина ідентифікує частини тіла, дізнається про обійми, про погладжування, звичайно, і неприємні такі речі, да? Наскільки це приємно чи неприємне дотик, наскільки треба натиснути, щоб це було приємно. Да? Дисфункція цієї сенсорної системи проявляється у вигляді, знову-таки, гіперчутливості і гіпо. Ми зараз з вами поговоримо про гіперчутливість. Вона характеризується порушенням сприйняттям болю, температури, тиску і руху. Проявляються вони у вигляді тактильного захисту. Наприклад, дитина чутлива до дотику при купанні, не любить, коли до неї доторкуються. Неможливо розчісувати. Дуже важко, і це проблематична стрижка волосся, також стрижка нігтів. Уникає будь-яких маніпуляцій в ротовій порожнині. Неможливо чистити зуби, прямо стискає зуби. Тобто проблема, навіть не щіткою з пастою, там про пасту не йде мова, навіть щіткою, або такі дитячі гумові на пальчик вдіватися, силіконові, також фактично неможливо це зробити. Демонструють схильність до блювотного рефлексу. Тобто, якщо ваша дитина від певних дій, дотиків демонструє, що вона зараз вирве, це якраз проблема з тактильними відчуттями. Також уникає жорстких матеріалів, вузького одягу. Вона намагається, щоб було не на резинці. Да? Одразу, якщо це одяг на резинці, вона капризує і знімає, щоб це було на вірьовочках. І щоб це були джинси, не джинси, верніше, спортивні костюми, якісь такі вільні. Тому що джинси, це жорсткий матеріал, він плотний, да? І він дуже часто прилягає до тіла. А це може бути некомфортно. Людину можуть дратувати етикетки, або батьки перевертають одяг назовні, або зрізають максимально, там чуть ли не лезвієм підрізають, щоб взагалі нічого там не було. Дитина може не погоджуватися на зміну одягу, носити певний одяг постійно, може не любити носити спідню білизну. Переодягання для неї нерідко стає стресом. Підвищена чутливість у дитини проявляється у вигляді негативних реакцій на зміни температури та тиску. Дитина надає, наприклад, перевагу довгим рукавам. Щоб, якщо ваша дитина, ви намагаєтесь закатати рукава, тепло, або там дитина зараз буде малювати, щось ліпити, їсти, ви намагаєтесь закатати рукава, вона одразу їх розкручує. Це вам певний сигнал, що є проблема саме з тактильними відчуттями, да, щоб уникнути зайвого фізичного контакту. Да. Я не хочу, я розкручую ці рукава, я не хочу, щоб до мене хтось доторкувався, не хочу відчути до столу, до фарби, якісь такі відчуття. Да? Цей дотик мені неприємний.
ну також обійми. Да? Дитина уникає дотику інших людей, не може тримати приладдя для письма або інші предмети. Тобто не завжди це проблема з кістю і з мишцями, що не хоче дитина тримати, або щіпковий і пінцетний захват. Іноді це проблема саме тактильних відчуттів. Вона відпускає, да, отак от ручки робить, коли ми даємо щось тримати, отак. Необхідно для виконання певних завдань те ж саме ложку поїсти, те ж саме зуби почистити зубною щіткою, це прям буде ось так лапки. Дитина, наприклад, на силу переносить контакт рук з фарбами, це просто для неї неможливо. А якщо десь запачкались, просто намагається швиденько водички, ще щось витерти, і прямо це виглядає ось приблизно так, як я показала. Буває так, що не може витримати близьку відстань з людиною навіть при наданні інструкції. Наприклад, якщо це фахівець надає інструкцію, або мама допомагає, стоїть поряд, дитину прям аж коробить, тому що їй неприємна саме гіперчутливість в сенсорних каналах тактильних. Сенсорна оборона може мати різний ступінь вираженості від невеликого дискомфорту до проявлення тривоги і може виступати в будь-якому віці. Нечутливість до дотику, гіпочутливість, серед іншого проявляється через пошук сильних фізичного контакту. Діти з такою дисфункцією люблять міцно обійматися, також бити руками і ногами, або, можливо, головою, також об твердій поверхні, щоб відчути своє тіло, і таким чином, у них, знаєте, от мені не подобається, от прямо от якось так, да? І вона відчуває щось, коли ударила, ага, да, ось моя рука або нога, стискають долоні, і так може стиснути, що у мене зараз нігті в дітей теж іноді можуть залишатися такі прям врізанням. Або сильно переплітати руки, якось так, ніжки отак переплітають, провокують бійки, травмуються тілом об різні предмети, проявляють такі слабкі реакції на тілесне відчуття, або відсутність больової реакції на незначні травми. Удари або порізи, дитина якось вона ігнорує цей момент. Дуже часто діти стимулюють себе, б'ючи, кусаючи, викручують тіло, руки або дряпаючи себе. Цей тип поведінки призводить до зниження внутрішньої такої напруги. Дефіцит сенсорної системи несприятливо впливає на процес, звичайно, і навчання, і концентрацію уваги та емоцій. Но для вас має бути певним сигналом, якщо із перечислених, що вона б'ється, максимально аутоагресія, агресія, розцарапування. Якщо вона побачила десь ранку, прямо от її розчухує, їй потрібно відчути своє тіло. А хто ж може потребувати сенсорної інтеграції? Ми з вами поговорили про дві системи. Я не хотіла сьогодні говорити про багато інших систем, це би зайняло у нас тривалий час. Але тим не менше, давайте зараз поговоримо, хто потребує. Тому що це дуже поширена, зараз знову-таки повернуся, метод впливу і допомоги для дітей. Але чи всім він потрібен? Він потрібен дітям з аутистичного спектру. Діти з аутизмом часто мають проблеми з сенсорної інтеграції. Не всі, знову-таки, не всі, але часто. Тренування сенсорної інтеграції може допомогти краще сприймати і обробляти сенсорну інформацію. Також потребують діти з розвитковими порушеннями. Діти з різними розвитковими порушеннями, такими як дизартрія, ДЦП,
можуть вигідно скористатися такою сенсорною інтеграцією. Вона допоможе. Я не кажу, що це буде основним методом роботи, але допоможе краще сприймати інформацію і полегшити свій стан. Діти з глибокими сенсорними відчуттями або гіперчутливістю. Тобто діти можуть бути надто чутливими до сенсорних подразників, або навпаки не відчувати їх належним чином. Сенсорна інтеграція може допомогти зрівняти ці сенсорні реакції. Також діти з сенсорним перевантаженням, тобто які пережили стресові ситуації або травматичні події. До речі, зараз під час війни всі діти, я не можу відокремити, хто більше, хто менше, отримали стресові ситуації. Ті, які в Україні або вимушено виїхали, вони всі в травматичних подіях і в стресовій ситуації. І вони мають проблеми із сенсорною інтеграцією. Чи можемо ми, батьки, вдома робити певні вправи і допомогти дитині? Так, ми можемо використовувати вдома для підтримки сенсорної інтеграції своїй дитині певні вправи. І коли ми зустрічаємо, що ні, тільки в кабінеті, тільки певні умови мають бути, певне обладнання, де воно розміщення. Ні. Це може бути сенсорна гімнастика. Вона включає різні види рухів і сприймання сенсорних подразників, таких як дотик до різних текстур, масаж рук, ніг, гойдання на гойдалці. Я взагалі люблю такі, знаєте, певні інструменти, і вони є в кожному домі, де є дитина. М'яч, оволодіння м'ячем, перестрибати через м'яч, який кидати м'яч, ловити м'яч, буцати об землю і коли інше ловить, не прямо в руки, а об землю зловити, підкидати і хлопнути, потім зловити. З м'ячем можна робити дуже багато. Знову таки, дерева. Навіть якщо ви живете в якомусь селі, це не проблема, якщо у вас немає якоїсь площадки, у вас є дерева, на які можемо лазити і злазити. Це дуже класний такий прилад для стимуляції сенсорних каналів. Також я думаю, багато мам згадають, візинка з дитинства, коли ми стрибали через неї і робили певні вправи. Там стільки всього закладено, там працюють всі сенсорні відчуття. Скакалка, гімнастична палка. Ми також можемо купу робити вправ. До речі, які вправи ми можемо робити? Невелика кількість, але тим менше записана на нашому YouTube-каналі, і ви можете подивитися, що ви із тих прилад, які у вас є вдома, ви можете зробити сенсорне приладдя для вашої дитини. До речі, хто не знав, я запрошую вас на наш YouTube-канал. У нас більше 200 відео, лекційного матеріалу, практичного матеріалу, що ви можете зробити для роботи і з дрібною моторикою, і крупною моторикою, і щипцовими захватами, пінцетними, координація очі-рука і купа всього іншого. Далі. Що може зробити батьки займатися? Це сенсорна ігрова зона. Створення спеціальної ігрової зони у дитини в дитячій кімнаті або десь іще, в іншому місці вдома, наприклад, де дитина може експериментувати з різними сенсорними матеріалами, таких як глина, пісок, вода, фарби, музика та звуки, використовувати різні музичні інструменти та звукові ефекти. Але знову таки, я говорю зараз загальні рекомендації. Я не можу сказати конкретно, кому з вас що підійде. Я ваших дітей не бачу. Я одразу говорю як попередження. Я ваших дітей не бачу і говорю загальне. Тому що якщо аудіальний канал він перегружений, з звуковими ефектами ми дуже обережно. Але іноді нам треба цей інструмент, тому що вестибулярний апарат, нагадуємо, це один із найважливіших сенсорних каналів. І він стимулюється через
ну, окрім вправ, які саме розраховані на вестибулярний апарат, він також стимулюється через аудіальний канал, смаковий і обоняння, тобто нюховий. Так? І один із моментів, коли ми стимулюємо вестибулярний апарат. Але це також важливо. І музичні інструменти, звукові ефекти, вони стимулюють слухову сенсорну інтеграцію і вестибулярний апарат. Регуляція вестибулярного сприйняття, тобто гойдання на гойдалці, рухома гойдалка, це і також, якщо дитина і вперед-назад, це і зі сторони в сторону, і кругових гойдалки, все це стимулює вестибулярна система. Спеціальні іграшки і матеріали. Тобто використовувати іграшки, матеріали різними текстурами, формами, кольорами, масажі. Дитина може знадобитися легкий масаж різних частин тіла, простукування їх, прожмякування, щоб покращувати кінестетичне сприйняття. Важливо мати на увазі, що кожна дитина унікальна і підходи до сенсорної інтеграції можуть варіюватися. Якщо ви маєте питання або сумніви, краще, звичайно, проконсультуватися з фахівцем з розвитку дитини, який може надати вам конкретні рекомендації. Тому що, і знову-таки, лекції, вебінари – це узагальнююча інформація. Кожна дитина індивідуальна. Щодо більшої кількості вправ, вони є в іграх по сенсорній інтеграції. У мене окремо були записані вебінари, і є ігри, а є завдання. Якщо ми говоримо про завдання, як розібратися і продіагностувати власну дитину, є окремо записаний вебінар по сенсорній інтеграції. Якщо щодо ігр, їх велика кількість записана в курсі гри, є конкретний вебінар ігри на сенсорну інтеграцію. Конкретні, що ми беремо, що робимо, пінку для гоління, фарби, якісь крупи і тому подібне. Так, це все, дякую, скинула Яночка в чат. Також нагадую, що я зараз відповім на питання, але ви завжди можете до мене звернутися на експрес-консультацію. Це 30 хвилин безоплатної консультації, де ми виберемо стратегію, я поясню, чим краще зараз і що робити для дитини. Можемо взяти годину консультації, це будуть обрані вправи і більш поглибоке розуміння, що з дитиною робити, і більш конкретні, тому що за 30 хвилин мені це вряд чи я зможу зробити, а за годину більше зможу розібратися щодо вашої дитини і зібрати анамнез і дати рекомендації. Так, повертаюсь до ваших питань і дякую, що ви їх задали, і я маю надію, що ви дочекалися. Так, Анна. Так, очень интересует упражнение на подстройку тела. Повернуся, тобто ми говоримо про пріоцепцію і, напевно, вестибулярний апарат. Дивіться, справа в тому, що... Когда слушала ваш... я на це вам вже відповіла. Да. Дивіться, справа в тому, що я не зовсім розумію і не знаю, гіперчутлива чи гіпочутлива. Щодо тіла є декілька моментів. Це тактильний, вестибулярний апарат і пропріоцепція. І саме те, що я сказала, з тілом працюють такі обмежено, ми можемо взяти, не треба покупати супердорогі балансери, купа всього. Це гойдалка, якщо говориться про гіпочутливість і тактильне і вестибулярний апарат. Це гойдалки, гойдатися вперед, сторони, по кругове гойдання, це прожмакування, це носіння важкого, це вправи на штовхання, де щось таке важке треба штовхнути і відчути своє тіло. Я просто не знаю, що саме з цих трьох сенсорних сигналів вас хвилює, і в чому є гіпер і гіпо.
Це теж дуже важливо розібратися. Бо деякі речі, рекомендації, знову таки, якщо це узагальнюючи, вони просто вам не підійдуть, тому що, наприклад, ваша дитина гіперчутлива, а я вам кажу для того, щоб ми стимулювали для гіпочутливості. Тому з цим дуже уважно. І, Анна, тоді давайте запрошу вас на експрес-консультацію, щоб розібратися, з якою саме системою є питання. І там гіпер чи гіпо. З цим треба буде попрацювати. Так. Тепер я до Юлії. Здравствуйте, у меня ребенок 4 года бегает с пальцем во рту или с карандашом. Как это убрать? Сможете подсказать? Ну, тут момент знову-таки, це закріплена поведінка. Є сенсорна передумова і є вже поведінковий момент. Просто так забрати палець, не дати можливості заміни, воно не допоможе. Нам треба зрозуміти, це для чого? Щоб тактильно відчувати щось, або це елемент тривожності. Для чого во рту щось тримати? Якщо це стимулювання тактильне, то ми говоримо про насичення ротової порожнини. Це зміна текстури різних паст. Далі текстура температурної їжі. За один прийом харчування це може бути різні температури. Тепло-холодна. Також сама текстура їжі. Хрумка, тягуча, пюреобразна або ще щось. Якщо ми говоримо про саме стимулювання тактильне. Якщо ми говоримо про тривожність, переключити дитину і дати їй утримувати те, що воно дасть стимуляція, щоб я зараз заспокоїлась. Тут треба це обмежити, тому що такі речі можуть провокувати мінімум 2. Тут треба ще розбиратись, можливо, ще додатково є якісь моменти з сенсорними стимулюваннями. Але наразі зараз з того, що ви написали, я можу зробити такі певні висновки, що треба обмежити. Це тривожність чи це стимулювання тактильного. Щодо тактильного, я сказала, щодо тривожності переключення. Ми не можемо забрати палець, не дати альтернативи. Буде такий бунт, істерика, поведінкова реакція. Не дуже, тому що вже певна звичка закріпилася. Тому тут важливо моменти дати соціально прийнятну форму сенсорного насичення за допомогою, я вам сказала, стимулювання речового апарату, або зниження тривожності, переключення на інший предмет, який не буде так кидатися в очі для інших людей. Так. Мне сказали, что нужна вестибулярка, научился ребенок прыгать и пошла речь. Закрывает уши, говорит тише, тише. Ага. Раніше син вирішував їсти чи ні, дивлячись на зовнішній вигляд страви, а зараз нюхає. Так, дякую. Це коментарі до того, що ми сьогодні говорили. Син також нюхає їду. У сина диспраксія. А це вже відповіді на мої питання до вас. Я дуже вам дякую, ви сьогодні дуже активні і мені допомагали під час вебінару, зі мною взаємодіяли і задавали питання. Я нагадую, що є у вас така можливість скористатися експрес-консультацією, безоплатно зі мною поговорити і зрозуміти, що саме потрібно зробити для вашої дитини, щоб прибрати небажану поведінку і дати їй можливість комфортного з нами співіснування. Ось. І також, які ігри ви можете прослухати вебінар по іграм, по сенсорній інтеграції, ігри на сенсорній інтеграції, і мати в своєму арсеналі величезну кількість ігор. Я вам дякую за зворотній зв'язок, що вам було цікаво і корисно. Мені дуже приємно від цього. Я стараюсь, щоб вам було цікаво
і набуті знання на моєму вебінарі ви могли втілювати в життя і допомогти вашій дитині. Я дякую Яні Пустовіт, яка в прямому ефірі мені допомагає комунікувати і взаємодіяти з вами. Так, дякую. Леся, дитина 5 років постійно кудись біжить або лізе на якісь перешкоди, не маючи відчуття страху. Як можна це подолати? Це ми можемо подолати за допомогою вправ, де ми обтяжуємо тіло. Ми говорили з самого початку вебінару, коли дитина не відчуває землі, ніби летить кудись, це проблема з вестибулярним апаратом, що треба її трошки заземлити, дати відчуття тіла, тобто важкий одяг, важке взуття, вправи на штовхання важкого. Лесю, якщо потрібно проговорити і все ж таки вибрати конкретні дії, тому що ви не сказали вік і ще якісь особливості, я пропоную вам звернутися до мене на експрес-консультацію. Щиро вам дякую, всім бажаю безпечного, тихого, мирного недільного дня і вихідних. І традиційно хочу закінчити. Слава Україні, героям слава і до нашої перемоги. До побачення!